Як на капітальні? Ну, котел горить, усе, газова плита горить. Ну, газ є, котел горить, установка робить. Білоє літо, газова плитка, вона постачала, та бочка на газову плитку цілої. Раз на даний час робить, ну, наприклад, на день можеш вже сись підключати. На день вже в нас йде, що можна гріти сим газом, а на ніч переключаємося на природне. Воно просто тепер самий процес пішов. А на ніч включаєте все таке? Ще природний, бо воно. Боїмося, що може нехватка буде, ну, за ніч йде запас газу, на день відключаємо. Європу їх файно. Ну, із цього добуваємо, як сказати. Беремо серйозно. Стандартний котел чи... Стандартний, Юнкер, ну, треба буде не робити гудлюки. Ну, і тоді виходить. Там... Ну, як казати, не ям йому того, що дивиться. Керує, так? Файно горить це все. Мож і зняти, керуєш. Для нас важливий не тільки газ, а й сам біогумус. Він, ми його виробляємо для зернових, для огородництва, для квіткових, для ялин. А правда, що і свиням додаєте в помий? Да, додаємо, що туди є? Воно заставляє жолудок перетравлювати. Ну, як діє зараз як пуріна, але воно як екологічно чистий продукт. Воно свиня їсть і заставляє переробляти, вона все більше і більше хоче їсти. Сусіди видять у те, що у вас виходить, просять вас показати чи може поділитися? Сусіди самі всі спробували. Наприклад, у прошлого року у сусіда капуста, у Пернікові розсада, ну, пропадала, прийшов просто так, ну, пропадає. Ну, каже чоловік, на бутилку йде, попробуй, побризкай. Він побризкав, приходить, слухайте, дайте мені ще одну бутилку, бо моя капуста почала рости. У нас пасуля, 7 мішків пасулі я нарвала, ну, практично з 200 я мала 150 кучок, як казати, таку. І земля дуже була погана, правда, підкормились ми коренево, і на листя я додавала, воно коли суха погода, і воно ще заставляє, зберігає рослину посуху. І коли і я дуже довольна, я урожай. Морку я сіяла, наприклад, коренева система, я повезла її на базар. Ну так, грядку зробила, десь сотину посіяла на пробу. Перший раз. Я пішла, моя морква нічому не вступала, ті, що приходять з Польщі. І головне, велику, що... ранню морку. Так, і все екологічно, чисто. Чистий продукт. Редиска у мене була тільки грядка. Така невелика, я тільки для себе була посіяла. Вона вже й там поцвіла, бо капуста пішов, салат, редиска поцвіла. Я почала то промикати, отака редиска, не своїм, як яблука. Я своїм очам не вірила. Без грама хімії. Да, каплі хімії ми не купили. Ні одну гривню ніякої хімії ми не купили. О,